На Київщині найважче нині проїхати на виїздах зі столиці, на трасах Київ-Одеса, Київ-Чоп та Київ-Харків. Це інформація голови ДСНС. В Житомирському напрямку теж увесь день затори та тягнучки. Все через те, що великогабаритні машини буксують та затримують рух. Погана дорога, погана кругом. Починаючи від Житомира, дорога дуже погана. Зупинилися в пробки, не можемо тронути з місця. Льот під ковеса. За півгодини десь виїхали. Трактор поїхав, підцепив, витягнути, виїхали. Тому що ніхто нічого не чистить, ми не можемо ніяк проїхати, ті фури ломяться в Київ. Да, я розумію, звісно, їх не пускають, але все попало, короче, відбувається. Все стоїть, нічого не відбувається. Нету ніяких правоохранительних органів, які будуть курировали, щось би робили, допомагали. Нічого цього немає. Тому це дуже плохо. Тим часом, за інформацією Київської адміністрації, на вулицях столиці працює понад 6 сотень снігоприбиральних машин. Чистять комунальники і тротуари, однак люди все одно скаржаться. Такі калюжі, да, просто нереально. Я їхала з села, ну, за містом живу, то там раз в 3 години їде маршрутка, дуже важко добратися. Плохо добиратися. Транспорт плохо їздить. Пішком ходити, промокає все.